Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на Біле озеро. Це озеро славиться тим, що в ньому багато гліцерину та срібла. І вода в цьому озері вважається цілющою. Деякі люди приїжджають навіть спеціально сюди, аби оздоровлюватися, оздоровлювати якісь захворювання шкіри. Я сюди приїхала вже вчетверте, здається. Можу спостерігати за тим, як тут все змінюється. Раніше тут людей взагалі не було, а зараз стільки, як на морі. Раніше автівки сюди не могли заїхати через пісок, а зараз вже можуть. І тому їх так багато. Біле озеро в Рівненській області – одне з найулюбленіших місць в Україні. Але сюди дуже важко доїхати, тому що дороги тут раніше вони були кращими. А те, як ми сьогодні їхали, здається, велике будівництво сюди навіть не дійшло. Хоча це наче не окраїна. Але тим і краще. Можливо, якби дороги були кращими, людей було б ще більше. Ми знайшли собі непогану місцину тут. Поставили два намети. Сюди ми приїхали автівкою, тому що їхали з мамою. На мотоциклах з мамою було б не дуже зручно, мамі було б незручно. І тут всюди їздять ендуристи, тут їх так багато. Тут недалеко село Рудка. На кожному кроці ми зустрічали ендуристів. Навіть шинреї бачила такі, як у мене. Після Білого озера ми збираємося поїхати на Шацькі озера. Там ми хочемо зупинитися на озері Пісочне. Світять ми хочемо просто подивитися, а зупинитися хочемо на Пісочному, тому що воно менше і воно мені більше подобається. Ми на ньому теж раніше зупинялися. Зараз їдемо по тих самих місцях, але вже на автівці. Вечір у нас буде солоденьке. Ми вже їсти не хочемо. Зараз перед сном тільки трошки чайок з печивом поїмо. І все. О, вже можна почати. Блін. Разом з вимушкою. Клас. Я зрозуміла, для чого ці хлібці потрібні. Отак, зі згущеним молоком дуже смачно. Вже хтось плаває, ти подивися. Їх там двоє, так? Угу. Дякую. Це треба пити. Дивитися. Так, треба перевірити, щоб там більше нікого не було. Водичка така чистенька-чистенька, аж прозора. Іноді так не вистачає такого. Просто щоб посидіти або полежати десь на природі, подивитися в небо, розгледіти дерева. Зараз ми йдемо на базу відпочинку. Покажу вам, як тут люди відпочивають більш цивільно. Не в наметах, а в таких маленьких вагончиках. Принаймні, там є і туалети, і душі, і рукомийники. А тут, вздовж берега, де ми йдемо, люди живуть в наметах. І туалетів тут немає, тому ліс поряд дуже загажений.
не дуже приємно тут ходити. А з цього боку класно. Оце в 2008 році ми тут стояли прямо на березі, в метрі від водички. Ось як тут гарно. А якщо обернутися трошки сюди, тут вже звалище. Машини, які прибирають сміття, є. Вони їздять, але вони не встигають все це прибирати. Одна людина грузить все це руками на машину. Це не дуже зручно. Зараз ми йдемо на базу, яка знаходиться от на тому березі. Здається, що довго туди йти, але насправді це хвилин 20. Ось, пам'ятаю цей будинок. Це колишня якась теж база відпочинку. Вона повністю дерев'яна і вона вже не працює. Але навіть минулі рази, коли ми приїжджали сюди, тут були крани з водою на дворі прямо. Зараз ми спробуємо його обійти, подивитися на ті крани, чи є, чи ні. І ми там колись набирали воду. Ось ці крани. Отут ми брали воду колись. Був просто вентиль. Ми його просто відкручували і набирали. О, можна треба? Ні, не піддається. І заросло так вже. А ще тут є туалети. Ну, були принаймні. Вон, я бачу. А тут же просто, може, привезли табір, чи просто хтось відпочиває. Ага. О, тут можна навіть грати в волейбол. Класно. Ну що, я схожу, подивлюся, що там. Ну давай, сходимо. А я теж хочу попити. Подивимось, що там. А ми поки що йдемо далі, на базу. Бачите лелеку? Ось він теж гуляє тут собі. О, клас! Тут же як на морі. Всі люди з моря приїхали на озеро. Ми вже підходимо до бази. Сьогодні зранку, коли тільки я прокинулася, було навіть прохолодно. Я вдягала ще рубашку поверх майки, щоб не змерзнути. А зараз, поки ми дійшли до цієї бази, така спека, вже хочеться в озеро скупнутися. Але нам вже тут подобається, яким вже не хоче їхати. Каже, можемо тут лишимося. Ти взагалі нікого не боїться, ну? Оце тваринки. А це вже центральний пляж на базі. Тут як на морі вже. Прокату. І будиночки. А, це навіть не вагончики. Чомусь я запам'ятала їх як вагончики. А, тут десь є вагончик теж, мама казала. Спортмайданчик є. Можна грати. Волейбол, футбол, баскетбол, тренажери є, дитячий майданчик. Все, що треба для життя. І для відпочинку. Вчора намагалися зайти на ресепшн, щоб подивитися ціни, скільки коштує тут житло. Але завжди, як не підходили, була черга. А стояти в черзі ми не хотіли, тому що ми не збиралися житло це винаймати. В нас намети, тому ми не стояли. Не знаємо, скільки це коштує. Але нам сказали на прохідній, що замовляти будиночки треба заздалегідь. Не одразу, як приїхали, і зразу буде місце. Місця немає. То треба домовлятися заздалегідь. А ось попереду у нас туалети. Жіночі, чоловічі, і там можна руки помити. Ще нам сказали, десь душові кабінки є. Тут зручності є. Це важливо на відпочинку. Їх я вже щось купив собі, так? Це на всіх.
що це? Кваску. Кваску? Кваску. Хочете холоднячу? Хочемо. А? Давай. А мороженое? Зараз підемо, я ж чекав вас за мороженим. Цей магазин мені не сподобався. Угу. Холодний? О! Ну що, ти дізналася, скільки коштує там? Ну і що там сказала? 280 на одну людину, плюс ще щось там. Ну таке. Ну таке. Морозиво зі згущеним молоком. 27 гривень. Ну, наче так само, як і в Києві. Да? Вроді да. Зараз я прожую секундочку. Так. Так само. Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро». Так і називається. Тут є кімната відпочинку. Тут є рецепція. І завжди черга. А тут вже вихід. Ось такою алейкою йдеш до виходу. Гарно. І спека не заважає. Ого! Оце я натрапила. Клас. Скільки тут байків. Різних. Клас. Так. Тією дорогою ми приїхали сюди. І сюди заїхали. Сарний Вараш. Там, де автобус стоїть. Вараш – це раніше Кузнєцовськ був. Так виглядає в'їзд на цю базу «Біле озеро». І тут вже так прохолода. І така собі цивілізація. А ми зараз будемо вертатися до своїх наметів. Хочемо ще надути матрас або човен, може, надуємо. А наші намети стоять ось там десь. Розважаємось, як можемо.
нас зараз ідеальний відпочинок. Відпочинок має бути саме таким. На човні, на матрасі. Це ми вирішили зараз оплисти це озеро по периметру, подивитися на його береги. От так і опливаємо. І воно достатньо величеньке виявляється таке. На тому боці, от зараз я дивлюся, там та база, на яку ми вчора ходили. Той жовтий бережочок там трошки видно. Класно. Яким вирішив поплавати? Стрибнув з човна. Я забула це засняти. І не мене, тут у нас муха. Одна тяглова сила нас тягне. Мама пішки йде по дну. Обережно, тут колишки якісь, чи що тут? Риба в сітці. Риба в сітці. Дивимо, ми вже третю годину, майже три години, доплили до протилежного берега від нашого. А тут таке котеджне містечко, тут котеджі, а там вже наметове містечко починається. Навіть горка є, з якої можна стрибати. На веслах. Три години на веслах. Озеро здається маленьким, але насправді, щоб його оплити по периметру, треба багато часу і сил. Ми міняємося на веслах, змінюємо один одного. Але Єфіму дісталося найбільше. Так. Да. Я як султан. Мене транспортують жінки. І ззаду, так. Да. Пока! Ось, ми доплили нарешті. А Єфім пішов за мороженком. А вітер такий, що ніби він дує зсередини озера, тому що під будь-яким берегом вітер дує до берега, у бік берега. Як це може таке бути? Довольно тобі такі вода. Угу. Для людей, які не бухають щось, є там пепсі, немає півкоберіть. Півкоберіть.
Тобто в цих магазинах немає безалкогольних напоїв, так? Вообще нічого немає. Я вчора квас останній забрав. Забивають дуже швидко. Ну все, зараз. Мороженка, мороженка. Мама навесла. Що таке? Ти ж сказав, ми тут проб'є нас до берега. Я не доганю. Нас же до берега несе. Оце тобі маленьке озеро, так? А вже півдня барахтаємося в ньому. Не можемо обійти. Нарешті ми повернулися з подорожі вздовж берегом Білого озера. Озеро начебто невелике, але ми ледь доплили. Все це озеро вздовж берега у нас зайняло майже 5 годин, навіть трошки більше. 5 годин і 15 хвилин. І не просто було боротися з хвилями. Хвилі постійно б'ють в берег. Де б ми не знаходилися, біля якого берега не знаходилися, хвилі завжди прибивають нас в берег. Так ми наплавалися. Зараз всі відпочивають. Мама в себе в наметі, Єфім в себе. Тому що ми ще й спеклися до того ж. Ми не думали, що це так довго. Мама колись обходила це озеро пішки навколо десь за 2 години. От виявляється, що коли ти пливеш на чомусь, це виходить довше, ніж пішки. Такий у нас вийшов відпочинок сьогодні. Що зараз ще треба відпочивати від цього відпочинку. Ми втомлені, але задоволені. Зараз трохи відпочинемо і будемо їсти, готувати. На базі ми купили хліба, бо в нас вже закінчився. Будемо щось вигадувати. Мівіна. І пюрешка. Теж мівінна. А ще в нас є сардини в томаті. Пюрешка. Сардинка. Огірочки. Чайок. І кава ще. І хлібчик. О, зараз поїмо. А тепер ми збираємось, будемо переїжджати на Шацькі озера. На Білому озері ми відпочили, нам тут дуже сподобалось. Аж навіть їхати не хочеться, правда ж? Але якщо не сподобається на Шацьких, повернемось сюди. Ну я не знаю, я витерплю по цій дорозі 10 кілометрів чи ні. Да, тут дорога така. От зніму зараз дорогу, як будемо їхати. А ви вже подумаєте, чи варто вам тут сюди їхати чи ні. Ну на мотиках можна, нормально. Да, машиною важкувато, а мотами, ну якщо у вас ендуро, звичайно. Як то кажуть, все буде ендуро, да, а тут уже все ендуро. Все вже є ендуро. Тут всі їздять переважно на ендуріках. Перше ми викачували повітря з нашого човна насосом. Цей насос, виходить, може і вдувати повітря, і викачувати його. Накачувати, да, і здувати. А раніше ми лягали на цю лодку, щоб її здути. Всі, трьох, скільки нас було, стільки ми лягали на неї, щоб вона здувалася. А зараз Єфім став, викачав все повітря і все. Ну, да. Чому ж ти? Переключаєш цей шланг з одного клапана на інший і все, і викачуєш. За рахунок того, що тут така міцна пружина, то вона виганяє майже весь воздух. Нормально. Причому такий дешевий дешманський насос, але... Йому вже 12 чи 13 років. От скільки цьому човну, ага. Стільки ж цьому насосу. Класно. І стільки ж цьому матрасу. Класно. Це ми плавали на Південному Бузі. Років 10 ми підряд ходили. А тепер возимо з собою по озерах. Ми зібралися, склали наш табір. Спакували намети 4 дні і 3 ночі. Ми пробули на Білому озері. А зараз ми їдемо на Шацькі озера, а саме на озеро Пісочне. Воно невеличке, воно менше навіть, ніж це Біле. І постоїмо табором ще там 4 дні і 3 ночі. Ну, як вийде, да. Як вийде. Як дасть погода, як настрій буде.
Ну, ми все прибрали за собою, сміття вивозимо з собою. Ну, поки що так, а потім викинемо смітник. Прощавай, Біле озеро. Ти нам сподобалась дуже. Ще побачимось. Поїхали з нами. Далі. Єдине, що ми не встигли тут позбирати черниці. Тут стільки ягід. Але просто ніколи було туди сходити. Шинерейчик стоїть, такий як в мене, зелений. І тут така класна дорога. Але не, дуже недовго. Да, але це не надовго. А тепер ось така дорога. Для контрасту. Це не саме погано. Це ще нормальна така. А тепер ми заїхали в село. А в селі, от як на диво, чомусь дорогу взагалі не роблять. Бо в селах дорога гірша, ніж між селами. Що це за село? Рудку ми вже проїхали, а це щось Бельська Воля, може. Бо тут знаків теж немає для нас. Бельська Воля, так. Да. Так, да, Бельська Воля це. Вам не подобаються наші дороги, то не їздіть по ним. А тепер дивіться, село закінчується і починається нормальна дорога. Дивіться, хап, Більська Воля скінчилася. І починається дорога. Асфальт новенький. Трошки їдемо, трошки зупиняємось. До наступного села. Знову починається село. Заїжджаємо. Знака не було, тому не знаю, що за село. І знову в селі ось така дорога, бруківка. Здається, місцева влада вважає цю дорогу вічною і змінювати її не збирається. Ну, вона і справді вічна, мабуть.